Прошу, ми так трошечки поділили кімнати. Зараз у цьому дитсадку, що переобладнаний на своєрідний реабілітаційний центр для переселенців, проживає 27 людей різного віку. А за 8 місяців війни тут прихистили близько 200. Наше місце поселення забезпечено двома пральними машинками, душовою кабіною. Харчування у них тут централізоване, здійснюється за кошти місцеві нашого селищного бюджету. Майже третина тих, кого прихистили у цьому закладі – люди з особливими потребами. Тож частими гостями тут є лікарі, реабілітологи, представники Червоного Хреста. Особливого затишку додає те, що чимало переселенців тут із Сєвєродонецька. Така собі невеличка діаспора. Люди намагаються максимально адаптуватися, знайти роботу, призвичаїтися до змін й обжитися, не втрачаючи при цьому мрії повернутися додому, кому є куди. В'язати? Кахтинку, утеплюємося на зиму, носочки, добре, тільки додому хочеться. Як буде Україна, думаємо, що буде шанс. 10 березня приїхали, по дому вже попали, і ми вирішили, що вже там не будемо, і поїхали на поїзді, і приїхали сюди з собакою, з котом, з мамою, з бабушкою. Я вчителькою працюю, і ми дистанційно працюємо, 8 діток підключається. І тут звідси працюю, молодці, в садочку, в інтернет є. А діти по всій Україні, скрізь, розлетілися скрізь. Я прекрасно знаю знутрі, що таке Росія. Ми дійсно різні. Людям прийде прозріння, воно прийде. І прощати їм, нам прийдеться їх прощати. Але тільки тоді, коли вони це поймуть і розкаються. Проживає у цьому центрі й молода родина, на руках якої двоє 90-річних хворих батьків. Допоки чоловік на роботі, жінка піклується про стареньких та допомагає доньці вчитися онлайн. Нам ООН допомагає, ну а, звісно, і центр надання соціальних послуг нам допомагають і речами, і іграшками, ну мало, скільки багато іграшок всього, і одежею, і памперсами, ну всім допомагають. Харчують нас тут дуже гарно, 3 рази в день ми тут харчуємось, тобто там докупляти майже нема нічого необхідності, ну там може мало й цукерку. Незважаючи на всі жахіття війни, які ці люди пережили, зараз в їхніх відігрітих душах поселився спокій. Вони не лише підтримують один одного, а й щирістю відповідають своїм опікунам. Я хочу виразити від всіх наших переселенців, то, що у нас з'явилися нові спечені кухарі, які в лице вихователів, помічників вихователів гарно готовлять, і я їм пишаюся дуже. Дай Бог їм всім здоров'я, щастя, терпіння, вони нас терплять, то, що ми з різними характерами приїхали сюди. Дуже важко, коли від'їжджають, вони десь собі вже знаходять, можливо, місце інше. Плачемо, прощаємося, сльози, емоції. Ну таке ми вже звикли, привикли, здружилися. Теофіпольська громада за ці 8 місяців війни прихистила тисячі людей з різних куточків України, де тривали і тривають активні бойові дії. Ми прийняли понад 7 тисяч людей. Ну, зрозуміло, хтось приїздив, хтось від'їздив, хтось залишився в нас. Сьогодні в комунальних закладах ми утримуємо. В своїх комунальних закладах вдвох залишились люди, це порядка 60 людей. От, ми забезпечуємо їх фактично всім. В нашій громаді в загальному переселенці 1820 осіб. Нова хвиля переселенців, що потенційно можлива з черговими терактами рашистів, не лякає місцевих. Кажуть, зуміли зорганізуватися в перші дні війни, а тепер і поготів.